Вітаю. Прес-центр Департаменту охорони здоров'я області інформує. Станом на 9 ранку 21 травня на території Вінницької області зареєстровано підтверджених 788 випадків коронавірусної хвороби. З них 55 – це захворілі діти. З підозрою на COVID-19 в регіоні зафіксовано 1172 особи. В епідпроцесі задіяно 26 адміністративні території області. На стаціонарному лікуванні знаходиться 101 пацієнт з підтвердженим захворюванням на коронавірусну інфекцію. З них 96 дорослих та 5 дітей. На амбулаторному лікуванні нині 235 осіб. Серед підтверджених випадків коронавірусу на сьогоднішній день – 10 важкого ступеня. Це дорослі пацієнти, і вони у Вінницькій центральній районній лікарні та міській лікарні номер 1, які мають ряд супутніх захворювань та потребують періодичного підтримання дихання апаратом СіПАП. Серед осіб, що мають підозру на коронавірусну інфекцію, в стаціонарах області знаходиться 55 пацієнтів. На сьогоднішній день завантаженість ліжок в 9 лікарнях, що визначені опорними по наданню допомоги хворим на ковід, складає в цілому 26,5%. Серед лікарень найбільш завантаженими є міська клінічна лікарня номер 1 міста Вінниці. Завантаженість її на 76,5%, Жмеринська ЦРЛ на 40%, Вінницька центральна районна клінічна лікарня завантажена на 28%, Вінницька обласна дитяча інфекційна лікарня на 3,3%. Міські клінічні лікарні номер 1 та в Жмеринській ЦРЛ збільшено число інфекційних ліжок в зв'язку із зростанням випадків захворювання на коронавірусну інфекцію, що потребують госпіталізації пацієнтів. Підтверджено методом двократного ПЛР-одужання 439 осіб, з них 30 дітей. Це говорить про активну роботу наших медиків по виявленню та лікуванню наших громадян. Протягом всієї дії карантину кількість летальних випадків складала 13 осіб. На сьогодні по області функціонує 96 мобільних бригад. Мобільними бригадами за добу здійснюється до 150 виїздів. Проводиться відбір зразків біологічного матеріалу для тестування. Виявлений випадок відтак дозволяє швидко та якісно локалізувати вогнище, зупинити розповсюдження процесу на увесь регіон і провести усі необхідні обмежувальні заходи. І врешті-решт зберегти життя іншим громадянам. Медична спільнота Вінниччини цілодобово в режимі повної професійної готовності. Ми і надалі будемо інформувати вас достовірною інформацією. Бережіть себе та своїх рідних.